стати частиною великої команди «Місця щасливих людей». Унікальний відпочинково-оздоровчий комплекс «Емілі Резорт» шукає у свою команду майже сотню працівників. Тут потрібні як офіціанти та рятувальники, так і професійні лікарі та косметологи. Резюме можна залишити на сайті комплексу. Робота в омріяному колективі, гідна оплата праці та кар'єрний ріст гарантовані. Окрім того, на усіх працівників чекає триразове харчування та соціальний пакет. Записатись на співбесіду можна за телефоном, що вказаний на сайті. І готель, і спа-центр, медичний центр. Як бачите, пляж на задньому фоні, дуже багато ресторанів, спортивний центр. І відповідно нам потрібно неймовірних людей на роботу. Ми шукаємо кухарів, офіціантів, перебиральниць, посудомийниць, бічбоїв, рятувальників, офіціантів, бариста, бармен. Відповідно, якщо у вас є досвід, то долучайтесь до нашої команди. Чому потрібно обрати нас? Тому що ми є Емілі Резорт, ми є місце щасливих людей. Якщо ж досвіду роботи у вас немає, то тих, хто прагне професійно рости, у Емілі Резорт обіцяють усього навчити. У час війни економіка повинна працювати, наголошують у відпочинково-оздоровчому комплексі. А будь-яка справа – це насамперед команда професійних людей. Тож не прогавте свій шанс.